типова історія ремонту джерела безперебійного живлення APC потужністю 5000 вольт-ампер. До сервісного центру звернувся клієнт з одного з невіддалених регіонів із проблемою періодичного відключення навантаження ДБЖ без явних причин. Попри те, що при відсутності вхідної напруги пристрій стабільно працював від акумуляторних батарей, в моменти, коли клієнт отримав інформацію про відключення навантаження, джерела безперебійного живлення знаходились у вимкненому стані або у стані помилки миготіння 6 центральних індикаторів на панелі керування. Власники вирішили самостійно замінити внутрішні акумуляторні батареї типу RBC-55, але це не вирішило проблему. Звернення до локального сервісного центру також не дало результатів, оскільки під час діагностики пристрій працював без помилок і остаточний результат діагностики був встановлений як можлива проблема з прошивкою, недоступність прошивок, ремонт недоцільний. Після цього клієнт звернувся до нашої компанії. Завдяки детальному опису проблеми та попередніх дій, що відбувалися з цим пристроєм, ми змогли узгодити терміни роботи та надали детальну інформацію щодо відправки пристрою у ремонт. Під час діагностики ми виявили періодичну проблему, описану клієнтом. Джерело безперебійного живлення не могло підвищити напругу на другому нижньому порозі внутрішнього стабілізатора. Це вказувало на можливість несправності одного з реле або керування цього блоку. Для запобігання проблем у майбутньому ми перевірили всі компоненти, що могли спричинити подібну проблему, і замінили всі реле внутрішнього стабілізатора. Після ремонту, під час дводенного тестування, під навантаженням жодних попередніх або нових проблем в роботі безперебійника не було виявлено. Для впевненості ми розкрили корпус одного з замінних реле і виявили підгорілі контакти групи перемикачів, що відповідають за підвищення вихідної напруги на другому нижчому ступені. Після ремонту ми виконали профілактику калібровку внутрішніх параметрів та надали рекомендації щодо застосування відповідних батарей для надійної безперервної роботи. Клієнт погодив виділення бюджету на поставку та заміну внутрішніх акумуляторів для запобігання проблем у майбутньому і забезпечення надійної роботи пристрою на найближчі 7-10 років. Цей випадок доводить, що самостійне діагностування проблеми та витрачання коштів на купівлю нових акумуляторів без детальної діагностики – це втрата дорогоцінного часу та коштів. Можливо, економія фінансів може бути знецінена за рахунок додаткових націнок при ремонті у спеціалізованому сервісному центрі через надбавки при обслуговуванні та ремонті пристроїв з попередніми спробами невдалого ремонту. Ми гарантуємо якісний сервіс, індивідуальний підхід та оптимальні рішення для забезпечення стабільної роботи вашого обладнання та бізнесу. Потрібен ремонт або сервіс вашого ДБЖ? Звертайтесь!